Ворог нарощує зусилля і переважає нас у 7-10 разів. Нам просто необхідно поповнення особового складу, який би ми могли підготувати, добре підготувати, для того, щоб надати відсіч ворогу, а потім створити відповідне ударне угруповання і відновлювати територію нашої країни. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Той коментар, який ми щойно вам показали, це коментар, який командувач об'єднаних сил ЗСУ, генерал-лейтенант Юрій Содоль давав у квітні цьогоріч, закликаючи зрештою Верховну Раду ухвалити закон про мобілізацію, який вкрай необхідний для продовження боротьби проти Російської Федерації. З тих пір, з моменту призначення Содоля, звучало чимало різних думок, зокрема і в нашому етері, військових, які закликали ухвалити рішення, аби ця людина не була на тій посаді, на яку його призначили. Чому? От про це поговоримо просто зараз. Адже точка кипіння досягла апогею, і тепер вже почали говорити не тільки журналісти, блогери і волонтери, але і військові. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо вам правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали. Почнімо із першого зашквару. Юрій Содоль буквально днями нагородив нагрудним знаком. Знак звучить як «За службу та звитягу» одіозного мера Одеси Геннадія Труханова, який, нагадаю вам, відомий до початку повномасштабної війни своєю доволі проросійською позицією, переслідуванням активістів та російським паспортом. Так-так, вам не почулося, у Труханова є російський паспорт. Ну а також неодноразовими корупційними скандалами він був обвинувачений у справах про створення злочинної організації та розкрадання коштів міського бюджету. Сам же Труханов на своїй сторінці у Фейсбуці зазначив, що для нього це величезна повага отримати таку відзнаку від пана Содоля. Зараз вам зацитую слова Труханова. Нагрудний знак за службу та звитягу – це нагорода кожного одесита, кожного волонтера, підприємця, депутата та всіх, хто підтримує наших військових. Цьогоріч з бюджету вже виділено близько мільярда гривень на допомогу війську, сказав Труханов на своїй сторінці у Фейсбуці. Ветеран війни Олег Семороз, ви не раз бачили Олега в нашому етері, зокрема, коли він проходив реабілітацію, ми його супроводжували, аби розказати про всі перипетії. Так от Олег написав, що подібні нагородження від командувача об'єднаних сил ЗСУ – це просто ганьба для українського війська і української держави. Я просто відмовляюся сприймати той факт, що відзнаку, яку отримують за виконання завдань в зоні ведення бойових дій, отримує одіозний проросійський політик, який жодного відношення до армії не має. Застереження щодо призначення пана Содоля підтвердилося. Окрім того, він не цінує життя українських воїнів, особового складу, і він, вибачте, ще й просто відморожений совковий алкоголік, для якого відзнака Збройних сил України – це просто брілок, який можна подарувати за хороший магарич, написав Олег. Кінець цитати. Що цікаво, в цьому кейсі Содоля об'єдналися і депутати провладної фракції, депутати опозиції, і волонтери, і військові, які мали претензії один до одного. Навіть пані Безугла, нагадаю вам, депутатка від «Слуг народу» і членкиня оборонного комітету, виступила із дуже відвертою критикою Содоля. І хоч ми прекрасно розуміємо якби неоднозначну репутацію, друзі, Мар'яни, а втім, я перевірила слова, які були озвучені нею на сторінках у Фейсбуці, перевірила за допомогою думок військових, вони говорять, що це правда. Отже, керівник Східним фронтом генерал Содоль вбив більше українських військових, ніж будь-коли російський генерал, пише Безугла. Маріуполь, Кринки, Авдіївка, Очеретине, Вовчанськ. Невже це все буде продовжуватись? Невже військові мають гуртуватись на ґрунті ненависті до свого керівника? Невже ми так маємо втрачати людей і території? Написала вона у своєму Фейсбуці. Пізніше, друзі, після отримання Трухановим цієї відзнаки від командувача об'єднаних сил Содоля, з'явилась фотографія, як Содоль відпочиває в одеському ресторані «Облака». В той момент, коли ситуація на фронті є вкрай напруженою, особливо
в ракурсі наступальних дій російських військ на напрямку Горлівка-Турецьк. До речі, саме за цей напрямок і відповідає пан Содоль. На світлинах, які оприлюднила Безугла, видно, що Содоль стоїть з чаркою в руці. Безугла вважає, що генерал-лейтенант винний в тому, що російські війська начебто змогли прорватися на напрямок Турецьк-Донецької області. Наразі військові це не підтверджували, тому чекаємо інформації щодо них. За словами Безуглої, на цих фото, де Содоль з чаркою, також ідентифікована інша людина. Це Олег Стратієвський, позивний батя Олега. Він очолював Приморський РВ УМУ Національної поліції в Одеській області у 2014 році. Також Безугла пише, що командувач об'єднаних сил та керівник власне Східного фронту Збройних сил Содоль пиячив та нагороджував нагородними знаками Труханова в той час, коли росіяни проривали Турецьк. Із турецького напрямку, попри попередження розвідки, зняли 24-ту бригаду, яка там довго тримала оборону. При Содолі ми пропустили вторгнення на Харківщину, прорив на Покровський, втратили Авдіївку, керує фронтом з лютого 2024 року. Сталоник на підвищення від Сирського, до цього прислужував Залужному, рік відповідав за Авдіївку, без побудови ешелонних фортифікацій, за операцію на Кринках за Маріуполь. Що про це говорять мої колеги і що про це говорять військові? Юрій Бутусов перед призначенням Содоля зробив відео, і я хочу, щоб ви послухали головного редактора Цензор.нет, який під час нещодавнього стріму аналізував, в принципі, Содоля і весь його бойовий шлях. Зокрема, назвав те, що до Содоля немає довіри у Збройних сил України, війська, як до лідера. А також згадав, що саме Содоль мав командувати обороною Маріуполя на початку повномасштабного вторгнення. Як ви знаєте, Маріуполь окуповано. В чому ж проблеми у генерала Содоля? Давайте просто подивимось об'єктивно на його бойовий шлях. На початку війни він командував угрупуванням наших військ на півдні фронту. І, зокрема, в його сфері відповідальності знаходився Маріуполь. Саме в Маріуполі 24 лютого Содоль і знаходився. І тому, друзі, не хочу вам сказати, що був великий конфлікт на початку війни у командування тих сил оборони, які обороняли Маріуполь. А так сталося, що чомусь старшим начальником у Маріуполі, старшим командиром, ну якось так склалось, став на той момент капітан Нацгвардії Денис Прокопенко, командир полку Нацгвардії Азов. Чомусь 24 лютого якось виїхав з міста Маріуполь пан Содоль і отак якось стихійно там само по собі організувалася оборона. І потім на півдні, ми знаємо, були великі проблеми, прорив під Волновахою, оточення Маріуполя. Ну, я б там не сказав, що ми бачимо якось лідерство генерала Содоля, його й не могло бути, тому що за наполяганням командування там, оборони Маріуполя, Содоль був тимчасово відсторонений від посади, і на деякий час він нічим не командував на фронті. Він не командував там на фронті, і його там замінили. По різних причинах, але я вам, друзі, можу сказати, що та критика, яка лунала з боку оборонців Маріуполя, була одним з факторів. Знаєте, я зараз не кажу про те, що це був злочин. Були узгоджені дії, було провалено розгортання військ перед війною, підготовка до війни. Тому маю розібратись слідство, чому, як вживались певні заходи. Я просто хочу сказати, що коли виступає Богдан Кротевич, коли критика Содоля йде з боку полку Азов, це вагома критика, і ці люди мають право так говорити, а генерал Содоль має з повагою ставитись до цієї критики і відповідати на неї, хоча б як чоловік, як офіцер, і не ховатись від неї. Далі Содоль командував угруповання морської піхоти, він командував морпехами, були створені розгорнуті нові бригади морської піхоти, були бої під Донецьком, були бої на Запорізькому напрямку, була битва за село Кринки. Хочу вам сказати, що в кожному з цих, і Содоль командував угрупованням ОТУ Донецьк тривалий час, також командував ОТУ Донецьк і обороною Вугледара. Хочу сказати, друзі, що достатньо протилежні є оцінки. Я спілкувався з авторитетними достатньо командирами і бригади батальйонів, які схвально оцінювали жорсткі
дії, там, накази Соделя. Були, є такі люди, і це не можна теж ігнорувати. Але є велика кількість також авторитетних наших командирів, підкреслюю, не солдат, а людей, які добре володіють обстановкою, які достатньо критично ставились до методів управління генерала Соделя. І вважали їх не просто жорсткими, вважали і критикували їх за те, що вони неефективні. Отакож, друзі, напередодні ви, напевно, бачили пост, заяву Тавра. До речі, Тавре, респект тобі. Один із небагатьох військових, який, маючи командні повноваження, маючи в підпорядкуванні чимало людей, які мають виконувати наказ і при цьому не прочатися. Тому часто ми, журналісти і близькі до певних бригад, маємо озвучувати вам правду, бо з вуст військових це завжди звучить як знак, що треба командуванню їх поставити на місце, помститися. Ну, тобто військові рідко щось озвучують, коли тільки накипіло. Так от накипіло. Тавр, позивний Тавр, нагадаю вам, це начальник штабу бригади Азов Національної гвардії України Богдан Крутевич подав заяву до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо бойового генерала. Про це він повідомив у телеграм-каналі своєму. За його словами, цей генерал, далі цитата, друзі, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Прізвище цього генерала Крутевич не назвав у пості, ви розумієте, з яких причин. Але і військові, і наближені до Богдана друзі знають, про кого мова. На мою думку, мова саме про Соделя. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чому сирський і командування не вчиняє дій з огляду на стільки фактів, озвучених з лютого місяця, аби Соделя звільнили. Це моє запитання до вас. Ну і за моєю інформацією з приватних джерел, після хвилі обурення щодо призначення Соделя була розмова в Офісі Президента. Сказали, людина відповідальна, своя, тому ніт. Ніяких знімань з посади не буде. Сподіваюсь, що зараз дослухаються до українського війська, нарешті на горі, і приймуть правильні рішення. Я вам всім, друзі, дякую за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і подивіться наші інші відео. Зокрема, ми зробили випуск із підсумками минулотижневого з точки зору результативності українського війська, зокрема по російській території. Впевнена, вам сподобається. До зустрічі, панове! В описі до цього відео знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Тримайтеся!